звичайна пластмасова гільза 12-го калібру чорного кольору, стріляна. Словом, нічого особливого. Я знайшов її несподівано, коли, прокинувшись, вирішив полізти ще раз до сейфа і подивитися, чи на місці рушниця. Ще кілька тижнів таких пригод я ризикував стати параноїком. Відчинивши сейф, я відразу забув про рушницю. Гільза стояла там, де їй і належало, в окремому відділенні, де я завжди клав стріляні гільзи. Вчора я просто не звернув на неї уваги. Це була дорога імпортна гільза угорської фірми «Губертус». Я купив їх 30 штук минулого року. Якщо для полювання на пернату дичину з міркування економії патрони опоряджувалися з усілякого дрантя, то для солідної дичини я не заощаджував. Надто високою була ціна кожного пострілу. 10 зі згаданих гільз на початку сезону я спорядив кулями, 10 картеччю, ще 10 залишилося чекати наступного року. 3 такі стріляні гільзи стояли трохи глибше. Я поклав їх туди раніше, після того полювання, коли ми з Григорієм завалили дика. Мені тоді довелося стріляти тричі. Всі 3 постріли було зроблено кулями. Я вигорнув всі припаси. 7 патронів «Губертус» з кулями. Все правильно. Далі я нарахував 10 гільз, ще невживаних. Патронів з картеччю – 9. Не вистачало одного. Отже, стріляна гільза була свого часу споряджена картеччю. Всі ці відомості про неї важко назвати дивними. Фантастичним, а точніше, неймовірним було інше. Цього сезону я картеччю не стріляв. Перевірка підрахунків не дала нічого нового. Переді мною стояла вистріляна гільза, якої я сюди ніколи не клав. Ба навіть не брав з коробки цього спорядженого картечу патрона. А втім, вона була тут, перед моїми очима. Я тримав її в руках і тер нею лоба. Ніби від цього там усередині могла скластити якась більш-менш пристойна відповідь. Напевно, я сидів перед сейфом з півгодини. Так довго, бо не уявляв, що робитиму, коли підведуся. Від усвідомлення того, що відбувалося, мізки ставали шкереберті. Якби це був детективний роман, я сказав, що хтось намагається підставити мене як вбивцю людини, котрої я, за іронією долі, ніколи навіть не бачив. Людини, яку звали Антін Гаркуша. Але ж це не детективний роман. Це чорт зна що. Та все ж таки я вирішив мислити його категоріями. Напевно, я помалу втрачав глузд. Те, що з моєї рушниці стріляли після того, як я заховав її, як і те, що патрон з картеччю використав хтось інший, і поклав до сейфа, я вирішив визнати як незаперечні факти. Інакше довелося б знову поміркувати про свою психічну повноцінність. Що ж з цього випливало? Рушниця сама не стріляє. Дверцята сейфа самі не відчиняються. Це зрозуміло. Отже, хтось повинен був це зробити. Тільки хто? Я не міг обмежити навіть коло підозрюваних. У кого міг бути мотив для вбивства Гаркуші? Ну, треба думати в багатьох. Насамперед, у Петра Гончарука. Тільки він мертвий. А якщо ні? Якщо існує якась таємниця? Я нічого не розпитав старого знадлісного про поховання Гончарука і все таке. Та ні, це вже зовсім для дешевих романів. Навіть якби уявити собі таке, то чи могла б літня людина
здійснити сплановане вбивство? Ні. А найняти когось? Це видавалося надто теоретичним. А втім, хіба мало людей, які б прагли Гаркушиної смерті? Але до чого тоді тут я і моя рушниця? Таким чином, зв'язок з історією Петра Гончарука ставав очевидним. Це я вирішив вважати встановленим. Що ж далі? А далі все виглядало більш проблематично. Ну, припустімо, Гаркушу справді застрелили з моєї рушниці, яку викопали, а потім закопали на місце. Припустімо, що це зробили з допомогою цього самого патрона, а його підкинули мені в сейф. Яку мету переслідував той, хто це зробив? Ну, зрозуміло, навести на мене підозру у вбивстві. Я зачинив сейф. Це було не досить переконливо. Якщо той факт, що вбивство скоєно з моєї рушниці, можна хоч якось пояснити міркуваннями якогось ритуалу помсти, то інший просто не витримував критики, що доводила наявність у мене цієї гільзи. Абсолютно нічого. Поруч стояли ще три такі самі. Я мав законне право полювати і міг відстріляти цей або навіть всі 10 патронів з картечу коли завгодно. По гільзі не визначиш, куди був спрямований її заряд – в косулю чи в людину. Навіть якби встановити, що картеч, знайдена на місці вбивства, ідентична тій, яка в 9 моїх патронах, це нічого не доводить. Така картеч продається в мисливських магазинах, які є в будь-якому обласному центрі. І нею користуються сотні, тисячі мисливців. Вся вона зроблена на одному заводі, серійно, і на ній не залишається специфічних слідів від елементів ствола рушниці. Вона однакова. Якщо так, то він помилився? Зробив багато непотрібної роботи. Здолав шлях більш як у 200 кілометрів. Якимось чином заліз до мого сейфа, коли мене не було, і підкинув гільзу. Замість того, щоб просто залишити її біля трупа. Так складно і безглуздо. Він або зовсім тупий, або мав якусь іншу мету. Але яку? Не сподівався ж він урешті-решт, що я, дійшовши до цього, подумаю, нібито я сам і застрелив Гаркушу. Мені так сподобалася власна дотепність, що я навіть посміхнувся. Треба бути оригіналом, щоб розраховувати на таке. Адже я ще не зовсім з'їхав з глузду. Я навіть міг згадати, що робив, коли це сталося. До речі, мені вже раз доводилося це згадувати. То що ж я робив? Ха, виявляється, я спав. Все було правильно. І спав, треба сказати, добряче. Цілу добу з гаком. І раптом ні з того, ні з сього в мені, десь у глибині, почали несвідомо рухатися якісь незрозумілі підозри. Вони ворушилися тихо і неприємно, немов зграя розбуджених комах.
Я пригадав, як це було. Ха, надзвичайно цікаво. Упавши в ліжко після повернення з лісу увечері 5 квітня, я прокинувся в день 7-го. Цей факт я також, здається, з'ясував для себе достовірно. За цей час і сталося вбивство. Що ж, мені доводилося припускати сьогодні багато цілком імовірних речей. Чому б тепер не припустити дещо неймовірне, якщо вже з'явилася така потреба? Чи мав я право стверджувати, що весь час спав? Можливо. У крайньому разі такий висновок напрошувався, враховуючи, що я ліг і прокинувся, а між цим нічого не пам'ятав. Мало того, я бачив сон. А сни бачать лише коли сплять. Логічно. Але навряд навіть таке довге кохання могло снитися мені майже 2 доби. Вірогідніше було б вважати, що більшість цього часу я або спав без сновидінь, або просто не знав, як його провів. Зрештою, відомі приклади, коли сновиди встають серед ночі, кудись ходять, щось роблять, а зранку навіть не здогадуються про це. Я, хоч не був таким, спробував уявити неймовірне. Покохавшись кілька годин, я встав і пройшов шлях до Надлісного і назад, забравши свою рушницю. У часі це виливалося в 9-10 годин, а враховуючи ніч та темряву – до 12. Дістатися до місця за 200 з гаком кілометрів поїздом або автобусом я міг за 5-6 годин, тобто до 6-8 вечора, часу скоєння вбивства. Далі, згідно з цією божевільною теорією, застреливши гаркушу, я до 1-2 години ночі 7 квітня дістався додому і мав ще потрібні 8-10 годин для того, аби ще раз прогулятися до Надлісного, туди й назад. В часі все збігалося. А от в здоровому глузді та в цій історії від самого початку не було ніякого здорового глузду. Я вимагав фактів. Лише незаперечних фактів для зняття або підтвердження цієї версії. І розслідування набрало обертів. Я шукав залізничних та автобусних квитків по кишенях. Обдивлявся одяг, взуття, шукаючи сліди ходінь лісами та розкопування ям. Оглядав свої руки і обличчя в дзеркало, шукаючи подряпини, які міг дістати у лісі серед ночі. Сліди землі під нігтями. Пошуки тривали довго, але виявилися марними. Я не знайшов нічого. По кишенях не валялося ніяких квитків. Весь одяг був чистий, як і взуття. Обличчя та руки неушкодженими. Нігті чисті. І навіть всі можливі інструменти, придатні для розкопування схованки, лежали на місцях. Також чисті, або не дуже, але без ознак свіжої землі. Те, що я шукав, знайти було неможливо з одної простої причини. Я нікуди не їздив і нікого не вбивав. Тому що не був ніяким сновидою. Тому що в цей час спав. Перемучений і обіймав уві сні свою добру фею, незрівнянну Світлану. Напевно, як я і підозрював, це тривало майже 2 доби. А могло б, напевно, і довше, якби вона все не зіпсувала. Їй, бачте, забаглося... Їй забаглося
взятися до гіпнозу. Чомусь я згадав це лише щойно. А далі, на рахунок три, я прокинувся. А що було між цим моментом і рахунком три? Поїздка в іншу область і два походи до Надлісного? А посередині фатальний постріл? Навіть найменша ймовірність такого не хотіла вкладатися в голові. Щоб можливо, я міг би таке зробити. Але для цього мене потрібно було загіпнотизувати. І не у вісні, а насправді. І цього зі мною ніхто не робив. Я добре пам'ятав усе, що розповідала мені про гіпноз Світлана. Після сеансу гіпнозу людина, як правило, повинна пам'ятати, що перенесла його. Піддослідний не знає, що робив, будучи під навіюванням, але все, що відбувалося до цього, мусить пам'ятати. Гіпнотизер не може стерти з пам'яті якісь події. Отже, піддослідна людина не забуває, що зустрічалася з гіпнотизером і що з нею проводили сеанс. А я нічого подібного не пам'ятав. Я відчув нагальну потребу терміново зустрітися зі Світланою. Мені знову потрібна була її допомога, порада. Я хотів будь-що розібратися в цій заплутаній кримінальній справі. Доходила 7 пополудню. Ще півгодини залишалося до дизеля. Миттєво зібравшись, я мацнув у кишені по грошах і вже вискакував за двері. У кишені справді були гроші. Але чому так мало? Я пройшовся по інших, але більше не знайшов. Довелося неприємно здивуватися. Я завжди вважав себе охайним, коли справа стосувалася грошей. Мене можна було спитати серед ночі, скільки лежить зараз у моїй кишені, і я б не помилився. А тепер відбувалося щось незрозуміле. Їх було утричі менше. До того ж, зовсім в інших купюрах, ніж я бачив востаннє. Куди поділася решта? І звідки взялася ця дрібнота? А такої пошарпаної двадцятки я взагалі не тримав у руках уже кілька місяців. Що це за маячня? Я не міг зрозуміти, коли загубив свої гроші і звідки взяв ці. Не вистачало більшої частини. Не знати чому, раптово згадалася фраза «Гроші не пахнуть». Як це «не пахнуть»? І я пригадав запах, що переслідував мене після пробудження з того дводобового сну. Саме папірці, що лежали на долоні, мали цей характерний запах. Жахливий запах, від якого йшли мурашки по шкірі. Я згадав його. О, Господи! Ні! Гроші відгонили вагонним тамбуром, неповторним букетом матраців, туалету, чужих шкарпеток, решток їжі та алкоголю і поганих цигарок. Цим запахом надовго просякло все, що побувало у плацкартному вагоні. Здалося, що я божеволію. Ось куди поділися мої гроші. Я прикинув, скільки міг коштувати квиток у плацкарті на таку відстань. Туди-назад
вдвічі більше. Щось я, напевно, проїв. А ця дрібнота – здача, отримана в якійсь касі або їдальні. Все приблизно збігалося. Тепер я не мав шансів відхреститися від цього. Так буває. Тягнеш з наскладеної купи каміння якийсь один з-під низу і не можеш довго його витягнути. Зате коли це все-таки удається, каміння починає падати лавиною. Так сталося і з моїми доказами. Тепер вони сипалися на мене, наче те каміння. Все, що було насправді і не зафіксувалося в моїй пам'яті, несподівано розклалося переді мною, ніби на останніх сторінках заплутаного детективу, в якому автор, доволі назнущавшись з читача, нарешті відкриває, хто що зробив. Відразу пригадався і легкий біль у щуці, який переслідував мене цілий ранок. Він був чомусь таким же знайомим, як і той запах. Так були завжди на другий ранок після полювання, коли доводиться стріляти посиленими зарядами, з патронами, спорядженими кулями або картеччю. Сильна віддача б'є по щуці, після чого інколи навіть залишаються помітні синці. Не дивно, що я не зрозумів відразу походження цього болю, вважаючи, що не стріляв останніми днями такими патронами. І ще одне. Майже так само, як і щока, скимів середній палець на правій руці. Ледь-ледь. Напевно, я відчув це тоді підсвідомо і лише тепер пригадав. Його, як і належало, вдарило скобою від рушниці, яка захищала спускові гачки. Я торкнувся цього місця на пальці. Воно було чутливим навіть зараз. Все збігалося. Ось чому ніякі квитки не валялися по моїх кишенях. Вони були завбачливо викинуті або знищені як докази цієї поїздки. Ось чому одяг і взуття вичищені і помиті, а під нігтями та на інструментах не було бруду після розкопування схованки. Ось чому стріляна гільза стояла в моєму сейфі, а не була залишена біля трупа або викинута. Там вона могла щось доводити, а вбивця справді не хотів, щоб його знайшли. Мало того, будучи при здоровому глузді, він робив усе чітко. А те, що він був при тямі, не викликало найменшого сумніву. Людина, яка виконує своє завдання під гіпнозом, використовує все своє вміння, навички, розумові здібності, а іноді й більше. Просто вона робить це ніби за межами свого свідомого життя. Про це розповідала Світлана. Тому й не залишили гілки кущів подряпин на обличчі досвідченого мисливця за довгі години, проведені в лісі. Тому й знайшов убивця таке безпечне місце для гільзи. Тільки в моєму сейфі вона нічого не доводила. Як я міг вирахувати, де розшукати Гаркушу? Адже мені невідома його теперішня адреса. Діючи свого часу за розробленою разом зі Світланою картою, я не встиг узятися до цього напряму. Не дійшли руки, хоч і планував це зробити. Не сказав мені її і Сергій, тому що не знав. Вона залишалася невідомою для мене навіть зараз. Адже я знав тільки місто, де це сталося,
яке назвав мені Сергій вже після скоєння вбивства у розмові біля Червоної Ниви. Тоді звідки? Але сьогодні, очевидно, був день прозрінь. І я зрозумів, це виглядало неймовірно, але адресу мені повідомив сам Гаркуша. Перед очима постала картина з іншого, попереднього сну. Незнайомі люди у формі виносять з хати мої речі, вантажать на машину. «Везіть це у...» – сказав їм Гаркуша. Куди саме везти, я не звернув тоді уваги, але й не пропустив повз вуха. А як згадувати під гіпнозом недбало кинути кимось дрібницю, цей досвід я вже мав. І усе стало на свої місця. Цих кілька слів, зронених у моєму сні Гаркушею, а скоріше тим, хто виконував його роль, виявилися фатальними, усунувши останню перешкоду для того, щоб у маленькому містечку сусідньої області більш як 200 кілометрів звідси пролунав постріл з мисливської рушниці 12-го калібру. Тепер я міг дати голову на відсіч, що його зробили з моєї рушниці, ба навіть більше, що стріляв я. Здавалося, від усвідомлення цього факту стає дибки волосся. Щойно я зрозумів, що застрелив людину. Хай навіть людину, яка повністю на це заслуговувала. Мені стало млосно. Хоч як переймався я проблемами героїв цієї історії, хоч як переживав її трагічну несправедливу розв'язку, все ж таки виконувати роль кілера, ставати, так би мовити, рукою вищого правосуддя, я не збирався. Навіть не мав такої думки. Відчуваючи ненависть до Гаркуші, я ніколи й гадки не мав, що міг би його вбити. Це була абстрактна ненависть. Щось подібне кожен із нас відчуває, читаючи в книжках про катів з підземель середньовічних замків або концентраційних таборів часів Другої світової. Щось схоже завжди виникає під час перегляду кримінальної хроніки, коли усвідомлюєш жорстокість сучасних виродків. Але ніколи конкретні ідеї про їх знищення не спадають на думку. Невже я так захопився цією історією, яка наскрізь просякла містикою, що зміг... Мені наснилася Світлана, яка уві сні мене загіпнотизувала, допомігши згадати адресу, і дала при цьому настанову виконати вирок. Інакше бути не могло. Тільки так пояснювалися мої подальші вчинки. І схопившись з ліжка в такому стані, я здійснив далекий шлях і убив. Весь час мене не покидали сили й розум, що дозволило успішно виконати цю місію, покладену на мене невідомо ким. Якщо в мене стало розуму привезти стріляну гільзу і покласти до сейфа, то, напевно, і там не налишав слідів у вигляді відбитків пальців, підошв черевиків або свого портрета в пам'яті очевидців. Я щиро на це сподівався, навіть був упевнений і все-таки розумів, що змушений ще не один тиждень провести в хвилюванні, співіснуючи з жахливими спогадами та неприємними емоціями. Перспектива витримувати це на самоті аж ніяк не приваблювала. Я розтиснув долоню. Гроші у руці відвологли і зробилися слизькими. На дворі цілковита пітьма.
Я поклав їх у кишеню і швидкою ходою пішов у напряму станції. Здалеку вже долітав перестук коліс поїзда. Ось так скінчилася ця неймовірна історія. Неймовірна настільки, що навіть переживши її події, важко було усвідомлювати, що це трапилося і до того ж саме зі мною. Вона скінчилася, але спогади ніяк не хотіли відпускати мене. Я помилявся, вважаючи, що притулившись спиною до вагонного сидіння, миттєво все забуду і почну думати лише про те, що відбуватиметься далі. Все сталося інакше. Я не міг забути цієї історії, що займала цілу сторінку мого життя, не розставивши всіх крапок над «і», тому мимоволі повертався в нещодавні події. Адже багато що мучило мене, вимагаючи пояснень. Але справа, як то кажуть, зрушила. Я знову і знову, дивуючи самого себе, знаходив їх. Мені вдалося пройти весь цей важкий шлях від початку до кінця. Шлях, що викликав такі неприємні і часом просто жахливі спогади. Та попри це, схотілося побачити ще й фінал. І, відкинувши голову на спинку, заплющив очі. Перестук коліс. На околицю міста насувалися сумки. Але ще міцний, зачинивши за собою двері, скинув брудні черевики і пройшов до кімнати. В хаті не прибрано. Що можна з'їсти на вечерю? Він іде шукати. Зовні він схожий на людину. Погляд не відображає ніяких емоцій. Вони сплять. А може, вмерли? Що в нього всередині? Задоволення від пройденого та зробленого? Злість на всіх і вся? Просто спустошеність? Цього ніхто не знає. Несподіваний стукіт у вхідні двері примушує його здригнутися. Хто там? Але гість заходить, не чекаючи на запрошення. І хто це так по-хамськи? Він умикає коридорне світло і дивиться на непрошеного гостя. Той витирає брудні черевики. На ньому темний плащ, який він розтібає, збираючись щось звідти дістати. Їхні погляди зустрічаються. І цієї миті раптовий біль стискає груди. Біль такий, що можна збожеволіти. Права рука сама тягнеться до грудей. Йому бракує повітря, в очах починає темніти. Це відчуття смерті. Похитнувшись, він ступає назад і навзнак падає на підлогу. Його очі широко розплющені, він ще може бачити, але розуміє, що помирає. Його погляд згасає. Останнє, що він бачить і усвідомлює, це чорні отвори стволів. Я не міг пам'ятати цього, але знав, що все сталося саме так. І все ж таки, що міг побачити Гаркуша таке, від чого раптово дістав важкий серцевий напад, який виявився для нього смертельним? Невже рушницю, яку витяг з-під плаща незнайомець? О, можливо.
Тим паче, якщо це саме та заповітна рушниця. Але чи могло статися таке, щоб він її отак відразу впізнав? Її відреставровану мною з новою кольбою іншого кольору? Новим ременем? У цьому я сумнівався. Та й першою реакцією людини, на яку наводять зброю, повинно бути щось інакше. Переляк, якісь захисні дії, а не її розглядання. Принаймні, він міг би спробувати тікати. І тоді був би застрелений. Не на порозі власного будинку і не в обличчя. Все це було ймовірним. Але тільки так для годиться. Навіть я не загинув від переляку, дивлячись у порожні очиці пса-привида з відстані кількох кроків. Ні, щоб померти миттєво, від жаху треба побачити щось суттєвіше. Щось таке або когось такого. Кого? Над цим не треба було довго міркувати. Тільки його, воскреслого з мертвих, Петра Гончарука. Але такий варіант не проходив. Бо, по-перше, мертві не воскресають, а по-друге, це був я. Хіба що, побачивши в моїх руках схожу рушницю, він подумав, що я Петро, а все інше домалювала його уява. Чи можливе таке? Важко сказати. І раптом у моїй пам'яті постала картина. Надлісне. Старий дід в отворі похилених дверей. Його лице раптово блідне. Він хапається рукою за одвірок, щоб не впасти. Ще тоді я не зміг зрозуміти його здивованого погляду і того характерного, дуже характерного жесту. Він наче провів рукою перед очима, не вірячи, що перед ним стоїть Петро Гончарук, живий та помолоділий років на 30. Він ледь не впав. А потім їв мене очима, не знаючи, в що легше повірити – воскресіння мертвого чи таку неймовірну портретну схожість. А як змінилося його обличчя, коли я почав розпитувати про гаркушу? На ньому можна було прочитати справжній переляк. Я знаходив тоді цьому інакше пояснення – а наприкінці йому свербіло щось у мене запитати. Він навіть почав. Я пам'ятав, як зараз. А ви, скажіть мені, часом... Безперечно, в нього висіло на язику запитання, чи не доводжуся я родичем Гончарукові. Але він не спитав, оскільки знав і сам, що в Петра не залишилося ніяких родичів. І тепер висновок напрошувався сам собою. Стався неймовірний збіг. Я був схожий, можливо, навіть дуже, на Петра Гончарука. І, може, саме це і зіграло фатальну роль у дальшому розвитку подій. Рушниця Гончаруків, затягнута в божевільний вир нематеріальних сил, за неймовірним збігом опинилася в людини, подібної зовні, напевно, внутрішня, до її господаря. Саме ця обставина і вирішила все, збудивши до дії сили природи, про які нам так мало відомо, які змогли сплести в один клубок мене, чорного пса, Світлану, Сергія та інших, і спрямувати нищівний удар у потрібному напрямі. Звичайно, я не міг стверджувати цього, напевне. Бо ж таке припущення з точки зору традиційних поглядів взагалі здавалося неймовірним. А втім,
тому використали мене у темну. І ще одна картина наостанок знову постала перед моїми заплющеними очима. Той самий осінній ліс з її старовинної гравюри. Гончий пес, що невтомно йде по сліду. Для нього не існує нічого, окрім звіра, якого він переслідуватиме день і ніч, доти, доки не пролунає постріл. І він його дочекався, цього пострілу. Полювання скінчилося. Поїзд наближався до міста. У вагоні стояв гамір, але я його не чув. Я сидів, вражений цими відкриттями, і думав, що, можливо, насправді дивовижного в цій історії набагато менше, ніж здається. Просто не завжди вдається відразу розкрутити вузол, зав'язаний силами природи, з якими не дуже то й знайомі, і пояснити, чому він так переплівся. В даному ж разі, кажучи по совісті, гріх було скаржитися на долю, оскільки мені і так вдалося дізнатися набагато більше, ніж належало. Тільки тепер я чітко зрозумів, кому маю завдячувати своєю перемогою, своїм спокоєм, а можливо і самим життям. Усе це вона, моя добра фея. Перед очима постало її спокійне, приємне і тепер таке близьке мені обличчя, з якого наче щойно зняли окуляри. І лише зараз я усвідомив, що нічого по суті про неї не знаю. А що, як її несподівана поява не була випадковою? З якого дива вона підтвердила моє алібі? Що коли вона мала якийсь свій стосунок до цієї історії? Справді, мені невідоме навіть її прізвище. Як і чому опинилася ця дивна жінка на моєму життєвому шляху саме в той момент, коли він, за примхою долі, несподівано перетнувшись з чужим, спрямувався у глухий кут? Які сили подарували мені у найскрутнішу мить зустріч з тією, котра прийшла неначе для того, щоб вирішити мою і не тільки мою долю? Усе це муляло в свідомість, вимагаючи пояснень та відповідей. І про все це мені належало її запитати. Що вона скаже? Та на свій подив до цих речей я відчував якусь байдужість. Насправді, мені хотілося лише одного, щоб вона нікуди не зникла. Мене час і розставить усі крапки над «і». Схоче, вона рано чи пізно сама розповість. Епілог. І ось перед моїми очима знову зринула картина, яку я бачив утретє з життя. Взагалі, якщо бути відвертим, мені доводилося бачити її частіше, щороку. Але саме так я бачив її до цього тільки двічі. Вперше це сталося в тому жахливому сні з трагічним безглуздим кінцем, який я спостерігав, наче небачений досі приголомшливий фільм. У сні, що виявився своєрідним подарунком долі. І без перебільшення врятував мене. Він починався саме з такої картини. Вдруге, щось подібне мені довелося бачити вже в реальному житті. Але дійсність так перегукувалася з тим незабутнім страхітливим сном. І ось тепер я бачив втретє. Але зараз я не спав, це факт. І ніяких асоціацій з чимось неприємним. Була тепла весняна погода. Майже по-літньому припікало сонце, цвіли вишні, обсипаючи землю. В саду між деревами натягнутий мотузок, і струнка білява жінка розвішувала на ньому випрану білизну. Легенький вітерець роздував її тоненьку сукню.
І тут, під першим по-справжньому весняним сонцем, хотілося сидіти і дивитися без кінця. Це було прекрасно. На столику в саду переді мною лежав розгорнутий фотоальбом. Іноді я відчував бажання туди заглядати, от припустімо, як зараз. На розгорнутій сторінці наклеєна одна досить цікава фотографія. Я стояв на тлі мальовничого осіннього пейзажу на узліссі, спершись на свою славнозвісну рушницю. Ну, звичайно, здавалося б, мисливське фото. І разом з тим у ньому стільки дивного. Я чомусь був убраний у якийсь цікавий одяг, якого тепер не носять, і мав на голові мисливського капелюха, прикрашеного пір'ям. Біля мене стояв чоловік, якого я ніколи не знав. Його вбрання також виглядало дивним, не по моді, і на голові був такий самий капелюх, прикрашений ще вишуканішим пір'ям. Чоловік старших років мав надзвичайно пихатий вигляд. Так само, як і я, він спирався на рушницю, але однією рукою, поклавши другу на моє плече. І навіть на такій старій та вицвілій фотографії з наших пост та виразів облич неважко було здогадатися, що ми не друзі, що він – пан, а я його слуга, хай навіть улюблений. Та найдивовижнішим у цій фотокарці було інше. Її зробили ні багато, ні мало понад 60 років тому. Тоді, коли мене ще не було на світі. Мені подарував її мій новий знайомий Збігнєв Влодзінський з польського міста Гданська, який ніколи б не повірив у те, що насправді я не маю ніякого родового стосунку до людини з фотографії. До симпатичного вусатого хлопця в мисливському капелюсі, який дивився на мене весело і навіть хвацькувато. Саме так, як і повинен був виглядати той, хто наводив лад у лісах ясновельможного графа. Раптом я почув тихе скавчання десь внизу, біля моїх ніг. Пес чорної масті сидів і, піднявши морду, дивився просто мені у вічі. Він був ще малий, але в нього вже завзято стояли вушка і тугим кільцем згортався хвостик. Він був ще дурний, але погляд його щиро промовляв. «Ти мій господар, я люблю тебе». Я знаю, що ти мене ніколи не зрадиш, не покинеш. А я буду допомагати тобі на полюванні, охороняти твій дім. А якщо знадобиться, віддам за тебе життя».